Як російські ліберали критикують Путіна, при цьому заперечують вину росіян у війні та задурюють голови українцям та іноземцям. Про все це говоримо з Таною Микитенко, українською журналісткою, блогеркою, телеведучою, авторкою ютуб-каналів «Рагулівна», «Хорошої Рагулі» та онлайн-проєкту «Читанка». Тань, вітаю! Рада вас бачити. Дякую за запрошення. Поговоримо сьогодні про так званих хороших росіян, і навіть мене язик не повертається їх так назвати, і лібералами їх язик не повертається назвати, але ви знаєте, дивлячись по переглядах, і в тому числі по статистиці, скільки цих переглядів з України, мене це справді лякає, тому будемо вчергове говорити, що і як, і мені б хотілося сьогодні таку своєрідну пірамідку збудувати їхнього впливу на Україну і на Захід, і давайте почнемо, власне, з їхніх так званих політиків, тобто тих, які недавно вийшли з в'язниці, і які активно, власне, в тому числі на тому будують свій імідж, і на тих, які вже в в'язниці були давно, як Ходорковський, які вони меседжі зараз транслюють, наскільки Ходорковський, Каспаров, який недавно обговорювався, той же Яшин, вони дійсно щось намагаються робити в бік того, щоб режим свергнуть, а не порадити Україні, що робити. Велика проблема з будь-якими росіянами, хорошими чи нехорошими, незалежно від того, яку категорію вони представляють, у тому, що вони всі борються за подальше існування Росії. І насправді українські інтелектуали і 100 років тому, і 50 років тому, і 120 років тому, в той момент, коли вже з'явилася публіцистика, яку можна так публікувати, говорили про те, що Росія у своїй будь-якій ітерації наступні, навіть після переформатування, залишається все тим же утворенням, як би це утворення не називало. І ми, в принципі, бачимо, історія нам підтверджує, що неможливо переформатувати цю державу так, поки вони не пройдуть якусь дійсно дієву трансформацію з усвідомленням, що відбулося, з спокутуванням всіх гріхів, з розплатою за це, з можливим кенселом на десятки років, і потім з відпрацюванням відродження, можливо, може десь колись, як вірогідність, статися. Але питання в тому, що всі росіяни в публічному площині, за винятком одиниць, і ці одиниці тільки підкреслюють, власне, те, що вони є унікальними прикладами, і що вони не є значущими виразниками громадської думки в Росії, вони всі працюють на те, щоб продати світові якусь нову ітерацію, що, мовляв, Росія зараз скине Путіна, і все буде якось інакше, не так, як було до цього. Але ми бачимо, що немає такого розвитку подій у минулому Росії, який показував би нам, що ми скидаємо попередню владу, переформатовуємося і стаємо цивілізацією. Цивілізацією Росія ніколи не ставала. Вона ставала цивілізацією. Вона могла імітувати певний час свою якусь переродження, свою трансформацію, але потім поверталася до всіх тих же практик. І це відбувається через те, що суспільство не усвідомлює, чим є. Не проговорює свої травми, не проговорює свої психологічні проблеми, психози, зокрема, свої, не працює над собою. Йому цю правду ніхто не озвучує. В тому числі не озвучують інтелектуали, в тому числі не озвучують провідники, в тому числі не озвучують ті, хто насправді, якби дійсно хотів відродження Росії і її трансформації, мав би вести цю роботу. Ця робота не ведеться. Одиниці звучать і говорять правду про Росію, про те, що її неможливо переродити без трансформації, і треба усвідомлювати її людожерську сутність, і треба активніше говорити про цю людожерську сутність. Натомість ми бачимо винятково виправдання, винятково вдягання костюмчика жертви, винятково обіцянки, що можна поміняти Путіна і щось зміниться, і Росія зразу трансформується і стане інакшою, хоча насправді, а куди дівати тоді весь ФСБшний апарат, який незмінний і залишається таким же. І от нещодавно подібна метафора звучала у фільмі про Мустафу Джемілєва «Киснева станція». Там представник влади ГБшної, який спілкується з Джемілєвим в різні етапи його життя, виглядає ідентично завжди. Джемілєв змінюється, він то хлопчик, то старший, то молодий чоловік, а представник влади Кремля не змінюється, тому що це структура, яка незмінною залишається десятиліттями, століттями. Ми бачимо все тих же, як їх називають? Охранка ця, да. Всю ту ж охранку ми бачимо. І фактично трансформації ніякої не відбувається, нам намагаються знову ж таки продати без трансформації право Росії на існування, і
Тому я вбачаю цих людей винятково ворогами України, тому що вони намагаються зберегти те, що завжди було спрямовано на знищення нас. Вони намагаються законсервованим тримати той продукт, який завжди був спрямований на те, щоб заперечити Україні право на існування, заперечити нашу самість, заперечити нашу самостійність, заперечити наш суверенітет, заперечити взагалі те, що ми як факт існуємо, що існує українська мова, що є наша нація. Вони завжди спрямовані були на те, щоб вбивати. І зараз я не бачу жодних потуг в бік того, щоб усвідомити, яким чином сотні тисяч людей вбивають українців зараз і як це зупинити. Не йде взагалі ніяких обговорень з цієї теми, натомість йдуть всі обговорення в бік того, що нам треба зберегти Росію. Чому? Не без пояснень, без рефлексій з приводу страшних злочинів, без рефлексій з приводу трансформації суспільства. Ніхто не веде цю роботу. Тому я вважаю, що головна проблема в існуванні будь-якого хорошого руського в тому, що він збирається і працює активно, вкладаючи всі свої ресурси на збереження системи, що є нерелевантною до часу, неадекватною до розвитку людства і системи, яка завжди спрямована була на те, щоб знищувати Україну і українство. Тому це мої вороги. Я б ще додала, що в них таки прослідковується червона лінія наживи. Тому що я пам'ятаю, що ці потуги 22-23 року, коли вони говорили про план Маршалла для Росії, інакше буде ще гірше, ніж Путін. А зараз ось цих 1000 сторінок, які написав меморіал, де вони говорять, що Україна ще зобов'язана їм платити репарації. Тобто, і це просто не налазить ні на яку голову, коли люди про це можуть говорити. От це для мене абсолютний нонсенс. Питання в тому, що російські інтелектуали або ті, хто, в принципі, залазять на цей постамент і намагаються теж транслювати якісь думки для широких мас, вони працюють на, по-перше, конструювання реальності, якої не існує, для того, щоб переконати світ у тому, що існує якась прекрасна Росія, а світ не може її роздивитися. Але от дивіться, ви ж Достоєвського читаєте, от Чайковський, балет, і оце ж прекрасна Росія існує. Вони конструюють реальність нереалістично і ігнорують злочинну, кровожерливу, людожерську суть Росії і навіть не заглиблюються в неї. Вони просто каструють цей процес і переводять тему на те, що вони головні жертви, що це їх треба пожаліти і так далі. І це насправді найбільший злочин проти росіян. Тому що, по суті, цим людям і не дають шансу пройти цю трансформацію і перетворитися суспільством, навіть якщо не в цьому поколінні і не в наступному, а в якихось наступних через десятки років, їм не залишають шансу на цю трансформацію. Їх утримують у цьому, я не знаю, як оце от в банках, коли спиртують якихось ембріонів, да? От їх, як оцих ембріонів, заспиртували в цій банці, я не пам'ятаю, як це називається, і їх тримають в цій формі, тому що ця форма вигідна, ця форма класна для керування, вони спираються на це, і вони абсолютно працюють на те, щоб законсервовано це тримати. І це найбільший злочин проти самих себе, тому що вони зупиняють себе у розвитку, бо для них це діюча структура. Якщо говорити про українців, якщо говорити про світ, то я не бачу сенсу ні для нас, ні для світу толерувати це, тому що таким чином ми просто надаємо силу ворогу і надаємо можливості йому далі продовжувати це в такому ж ключі. Але світ підносить Навальнят з Юлією Навальною на чолі. Я так розумію, що вона вже взагалі себе бачить як президентка наступна, хоча в них в ось цій банці павуків ще й конкуренція постійна, хто буде наступним. Можливо, це і добре, що конкурентність якась є, але щось головного павука так і не видно. І як ви бачите зараз ось цю роль наслідя Навального і з точки зору медійних їхніх проєктів, які далі продовжують займатися тим, чим вони займаються, тобто там корупція так, а чому це все сталося, потім розберемося. І саму роль Юлії Навальної, зокрема, і на західну аудиторію. По-перше, вони продають, знову ж таки, декорацію того, чим може бути Росія, чим вона ніколи не була, чим вона ніколи не стане. Прекрасная Россия будущего, она возможна, она будет? Возможно. Я верю в это, я не придумываю, верю в это, потому что если бы я не верила, наверное, я бы
не стояла сейчас здесь, мы бы не обсуждали какие-то политические вопросы. Если бы Россия будущего, у нее не было бы шансов, мы бы сейчас не обсуждали какие-то политические вопросы. А які ж ти політичні вопроси обсуждаєш? Те, що в тебе немає плана, чи те, що росіяни не винуваті, чи те, що Росія, звичайно, вся сповнена тими, хто веде війну, але десь ви побудуєте прекрасну Росію майбутнього без всіх цих людей, на яких тримається державний апарат, що складає гігантську монструозну частину. Де ви подінете людей, чиї близькі прийшли вбивати українців, і вони підтримують ці вбивства? Де ви цих людей? Ким ви будете будувати прекрасну Росію будущого? Якщо проводити паралель з Юлією Навальною, то оцей от серіал про велику імператрицю The Great, про цей скетчевий комедійний серіал про те, як Єкатерина Велика потрапила до Росії, як вона вибудовувала взагалі взаємодію з цією дикою країною, намагаючись тут якось вибудувати те, чим буде керувати. Це от дуже сильно можна провести паралель. Можна просто подивитися цей серіал і зробити висновок стосовно того, чим займається Юлія Навальна. Але питання в тому, що, по-перше, вони продають світові хибну емпатію, вдягаючи костюмчик найбільших жертв, виносячи за лапки нацизм самого Навального, виносячи за лапки його таку ж імперську сутність, виносячи за лапки дуже багато інших злочинів проти держави, які він скоював. Я маю на увазі проти населення. Я не можу їх називати нації, я не можу їх назвати. Проти населення, яке він далі в цьому формаліні тримав. Я згадала слово формалін. Він в цьому формаліні їх тримав і в принципі, він тримав їх свідомо в формаліні, тому що він розумів, що для того, щоб змінити Путіна, треба бути таким же ж лідером, який буде лайкабл. І, по суті, смерть Навального стала приводом для промо фальшивої емпатії на Захід, а Захід дуже відірваний від реальності, відірваний від справжнього розуміння Росії, тому що Росія дуже сильно в це вклалася і своїми студіями, і дослідженнями, і тим, що її репрезентує саме балет, а не її злочини, тим, що її репрезентує не злочин проти кожної європейської держави, яка вона скоювала за ХХ століття неодноразово, а репрезентує саме якийсь ефемерний культурний простір, про який говорять, забуваючи про злочини Росії, забуваючи про окупацію Угорщини, про те, скільки впливу мали штазі у Німеччині і скільки досі продовжують мати цього впливу, як ми бачимо з верхівки Німеччини. Ну, грубо кажучи, кожній європейській державі варто було б задуматися про всі ті злочини, які проти них вчинила Росія у будь-якій своїй ітерації протягом останніх 100 років, і подумати у бік того, що, можливо, треба вибудовувати стосунки з цією державою на підставі того, яка взаємодія уже у них була, які стики були. Як це зрозуміла Фінляндія, як це знає Польща, як це знає Литва, як це знає країни Балтії, як знають угорці, як знають чехи, як знає майже вся Європа. В принципі, якщо ми будемо згадувати про ставлення, наприклад, еліти російської. Я сьогодні у Фейсбуку бачила згадування про дуже зневажливе висловлювання Іосифа Бродського на адресу Мілана Кундери, бо Мілан Кундера був дуже активним висловлювачем того, чим є насправді Російська імперія у будь-якій своїй формі. І це тільки підкреслює, що насправді ці еліти ніколи не працювали на те, щоб бути разом з цивілізацією, а завжди працювали у тому, щоб максимально загнобити, забити, затишити, заглушити голоси. Нещодавно я в ефірі згадувала про історію з Альбером Камю і з тим, що один із авторів, читаючи, знову ж таки, щоденники Яна Забрани, чеського поета, побачив у цих щоденниках згадку про те, що є свідчення про те, що Альбера Камю вбили російські спецслужби, совітські спецслужби. І у нього є навіть книга, в якому він розслідує цю справу. Так от, якщо нам вдасться переформатувати європейців або представників інших держав, я думаю, що якщо подосліджувати, то і Японії є про що подумати, і Китаю є про що подумати, і так далі. В бік того, що з ними робила Росія, совітські спецслужби, і розповідати про кожен злочин. От у вас Забрана, от дивіться, він розповідає про Чехію, про це Кундера, теж, Альбера Камю вбили, ви розумієте, а ви читаєте книжки Навального. Ви трошечки йдете в зовсім інший бік від того, щоб розуміти, чим є це утворення, і що вся
еліта інтелектуальна працює на те, щоб далі продавати вам це утворення, заглушуючи ту злочинну рису, яку ви на своїй шкурі ж і відчули, але про неї забули, тому що для вас створили такий інформаційний шум. І оце, мені здається, такий, можливо, спосіб достукатися до європейців, коли ти спілкуєшся з представником якоїсь країни, проводити приклади про те, що робили Совіти і Росія з їхньою державою, з їхніми інтелектуалами, з їхніми свободами, тощо, тощо, тощо. Але, знову ж таки, дуже багато роботи, дуже багато ресурсів в це має бути Це вкладено. дуже слушна думка, щоб дійсно написати історію російських злочинів в знищенні культури європейських країн і відомих особистостей. Знаєте, що робить нашу команду щасливою? Ваші перегляди, вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. А знаєте, що допомагає нам створювати нові відео? Ваша фінансова підтримка. Якщо вам подобаються наші відео, давайте створювати їх разом. Підтримуйте нас фінансово на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. Ви сказали про емпатію, таку фальшиву емпатію, яку вони несуть. Мені здається, що тут в Навальної лідерство вихоплює Дудь, Гордєєва і компанія. Гордєєва особливо. Так, Гордєєв, які ридають, перерівнюють жертовність українців і росіян, просто зав'язують це такий вузлик. Яка взагалі роль ось цих блогерів, які так гарно вже почали комунікувати англійською мовою ще кілька років тому? І яка їхня роль взагалі в трансляції російської пропаганди? Знову ж таки, вони цементують образ, по-перше, високодуховних людей, які глибоко відчувають проблеми. Але, знову ж таки, в той момент, коли я розбирала цю частину інтерв'ю Дудя з Равшаном Аскеровим, і Дудь йому ставив, а чи не занадто те, що летять ракети в Белгород? Белгород. І я говорила про те, що вони завжди говорять про щось, що занадто, коли щось потрапляє на російські землі. Водночас ніколи не звучить висловлювання Дудя з приводу того, що щось занадто, коли злочини відбуваються на землях України безпідставно, непровоковано з нашого боку, а тому, що нас Росія системно вбиває. Вже понад 10 років відкрито і 300 років ми знаємо різними іншими способами. Украинская ракета, прилетающая по мирным жителям в Белгороде. Это Абсолютно, ноль емпатії. А ракета – це не надмірно, це не слишком, це не надмір, говорить Юрій Дудь. Юра, ти переплутав. Надмір – це те, що росіяни прийшли на наші землі. Оце надмір. А те, що ви отримуєте у відповідь, це, я навіть не знаю, це симетрична відповідь, яка надмірною бути ніколи не може. Це просто заслужено вам повертається. Занадто ніколи не звучить, коли мова йде не про них. Вони замовчують свої злочини, вони переводять з них фокус, і вони, розуміючи, що на костюмчику жертви дуже легко грати, вдягають цей костюмчик на себе і транслюють свою глибину, як глибоко занурених в емпатію і взагалі в емоційність людей, яким не байдуже, які дійсно хочуть розібратися. Але з іншого боку, давайте я вам наведу ще приклад з Катією Гордєєвою, яка постійно з оленячими очима дивиться на своїх гостей, хай це буде Арестович, хай це буде якась інша інформаційна мандавушка, вибачте мене на слові. І от вона дивиться і слухає їхні історії абсолютно з широко відкритими очима, і давайте навалюйте мені все, що завгодно, не піддаючи це сумніву. Наприклад, у неї була в гостях Наталія Поклонська на початку вторгнення, для того, щоб розібратися, а що ж дійсно происходило в Криму. І Наталія Поклонська розповідала, що люди їхали з антимайдана, возвращались в Крим, і по дороге на них натравили собак і поджигали щось там. Така от історія. І, грубо кажучи, ці люди, вони, Дудь, Гордєєва та інші гравці інформаційного ринку, вони, по-перше, наповнюють ринок сфабрикованими ФСБ історіями, жалісними, викривлюють взагалі агресора і того, на кого агресор напав, і малюють іншу картину світу, підсвітлюючи свою роль жертви і акцентуючи на тому, які злостиві українці, що вони незаслужено
множить русофобію по світу. А який до цього рецепт? Тому що якщо так дуже абстрагуватися і спробувати на це все їхнє діяння подивитися очами іноземців, от буквально недавно з польськими журналістами спілкувалася, я їм розказувала теж, як маніпулюють російські медіа, ліберальні і так далі. І вони все розуміють, вони розуміють ці прийоми, вони їх самі помічають. Але в них завжди є фраза: але ж в Україні теж є пропаганда. А як нам це розділяти? І ось тут, коли ось ці всі дії і так далі, де їм вигідно прикриваються журналістськими стандартами і кажуть, що ми не можемо стверджувати, що це російський дрон прилетів по укриттю з ЧАЕС, тому що ми його не бачили. Як іноземній аудиторії пояснити, що тут немає журналістських стандартів, що тут немає дві сторони? І як почати їх в цьому переконувати чи доносити їм цю інформацію? Власне, мені здається, що варто вже тоді переходити до прикладів посягання Росії на їхні інтереси безпосередньо. Якщо ви говорите з чехом, говорите про вторгнення російських танків в Чехію. Якщо ви говорите з угорцем, Угорщина зараз, звичайно, Орбан. Важко говорити, так. Там важко. У Росії дуже багато оцих анклавів, які вони заснували по європейських державах, особливо після того, як світ дав їм частину Європи після перемоги над нацизмом. І покаравши нацизм, забув покарати комунізм, а навпаки ковтав все, що робить комунізм. Так от, я розумію, що це дуже складна робота, насправді, для пересічної людини, але для інтелектуалів це все-таки простіше. Варто переходити на приклади очевидні і зрозумілі цим людям в прив'язці до їхньої держави. Наприклад, я пам'ятаю, я була колись на конференції, не на конференції, там декількаденний тренінг був для журналістів. Ми слухали там радіосюжети і потім обговорювали, що з цими радіосюжетами так, не так, що було вдало зроблено, що не вдало зроблено. І там прозвучала оця теза про те, що ми прослухали тільки що український сюжет, але там нічого не було про другу сторону. А я була єдина українка, тому що там так розділялося, і я вже сиділа і панічно підбирала слова, як пояснити. І тут я бачу, що ця репліка ще не завершується, і піднімається рука, і хтось з Литви говорить: ви з Британії? Гітлер обстрілює Лондон, ви хочете другу сторону? Все, питання знято. Тобто, грубо кажучи, просто треба бити в ті болючі точки, які є актуальними і релевантними для них. Треба, звичайно, для цього дуже сильно думати над тим, щоб мати цей бекграунд. Якщо ви, наприклад, з таким стикаєтеся, якщо ви, наприклад, живете в якійсь країні, ви можете пошукати приклади, завдати собі клопоту, декілька годин витратити на це, зрозуміти, що ви можете розповідати, і вже далі говорити з людьми. Більше того, якщо ви натрапите на больову точку, то ті люди, у яких є оці знання, вони вам самі видадуть іще дуже багато інших прикладів. І чим більше ви будете гратися в це полювання за злочинами Росії зрозумілими європейцям, на яких ви можете показати, давайте ми будемо говорити, що оцей голос про те, що треба почути Гітлера. Є оцей жарт, що всі діалоги рано чи пізно доходять до Гітлера, і це, коли ти згадуєш Гітлера, ти програв. Не про Гітлера треба давати приклади, треба давати інші приклади, але на підставі цих прикладів пояснювати, що відбувається. Ми маємо, я вважаю, два хороших приклади такої зняття маскою, це Латиніна і Кац. Вони по-різному сталися для українського суспільства, але якщо ви пригадаєте, ви точно пам'ятаєте 22-й рік і там кращих аналітиків і для телемарафону і так далі, як Латиніна і Кац не були. Як би ви проаналізували ось цей успіх зняття масок? Тобто, можливо, це згодиться для інших, для того, щоб вони через цю призму подивилися на інших прекрасних аналітиків російського походження? Насправді, тут не треба говорити навіть про зняття чи не зняття масок. Просто треба усвідомлювати, що якщо ви хочете, щоб Україна існувала, то, можливо, варто припинити сприймати інформацію від тих, хто хоче, щоб Росія існувала, а отже, далі питання. Я ж політик, я ж не зможу віддати Крим, бо моє населення буде проти. Чи готові ви слухати людину, яка зрештою потім видасть цю концепцію, коли відбудеться переформатування, здохне Путін чи ще щось, і вийде з оцим бутербродом? Крим же ж не бутерброд. Чи готові ви пожертвувати своєю безпекою
Для того, щоб ці люди далі мали право голосу і були присутніми у вашому просторі. Але ж коли ми говоримо про аналітиків на кшталт Латиніна і Каца, як їх сприймає принаймні українська аудиторія, вони в них шукали якраз ось цю альтернативну думку. Тому що в англомовне середовище зась мовні бар'єри і так далі. Тут є русскоговорящі, красивоговорящі, з якоюсь короною на голові, там, досвіду і так далі. От ще й по нашому телевізору їх показують. Ну, прекрасний об'єкт для того, щоб взяти звідти інформацію. І люди ж ідуть через недовіру до української влади, яка роками підтверджується з точки зору соціології. От як людей привчити до інших джерел ходити, тому що ми от робили аналіз по українському Ютубу. Третина це росіяни, от які нам розказують зараз по переглядах оцих коментаторів, які нам розказують, що нам робити, як нам жити і так далі. Ну це нонсенс. Ну, це дуже важко, але найбазовіша думка: ви приходите до тих, хто хоче, щоб вас не існувало. Ви приходите до тих, хто не віддасть вам Крим. Для тих, хто хоче далі окупованості певних українських земель. Ви приходите до тих, хто хоче, щоб Одеса була їх дачею. І Київ був їх дачею. Ви обираєте слухати тих людей, які хочуть у вас забрати ваше, і ви обираєте їх, тому що вам подобається. Ну, окей, ви даєте самі підкріпленням того. Ну, я розумію, що я це говорю тим людям, які насправді не готові до цієї думки, які будуть її заперечувати, тому що вони, по-перше, зростаються з фігурами, яких вони слухають, вони зростаються з ними настільки, що, і я це бачу, наприклад, там, і аудиторія, яка до мене приходить. Ну, якщо ти регулярно робиш контент, ти розумієш, що якась частина твоєї аудиторії бачить подію і такий: піду подивлюся, що про це говорить мій улюблений блогер, щоб знати, що про це думати. Це страшна репліка, насправді, тому що це виходить, що таке трошечки папуга вмикається у цієї людини. Залежність. Але з іншого боку, ну, я намагаюся вже вибудувати так свій контент, щоб було зрозуміло, що я не можу вже ставити ніяких фінальних діагнозів і так далі. Я просто завжди кажу: я говорю свою думку, ви думаєте далі отуди, туди. Хочете, щоб це відео побачили ваші рідні і друзі? Тоді підписуйтеся на наш канал і залишайте вподобайки та діліться з близькими. Ваша активність допомагає у тому, щоб це відео побачили якомога більше людей, а ще мотивує нас створювати більше нового контенту. І питання в тому, що ми зараз говоримо про людей, які для багатьох стали членами сім'ї. Ми живемо у світі, насправді, великої самотності. Дуже багато самотніх людей. І нам важко спілкуватися, планувати. Згадайте, як ви з друзями домовляєтеся: давайте в суботу зустрінемося. Ой, я не можу в цю, а в ту. І ми живемо в світі, де живе спілкування зводиться на нівець, а онлайн-спілкування, ті ж Фейсбуки і так далі, воно, по-перше, гіпертрофовано емоційно негативне, а по-друге, недостатньо для спілкування, недостатньо для взаємодії. І люди дуже часто йдуть до певних контент-мейкерів і зростаються з ними. І в цьому найбільша проблема, в тому, що вони частково перебирають ідентичність цієї людини. Вони захищають себе, коли ти критикуєш цю людину. Вони захищають своє право слухати, вони захищають себе, бо вони погоджуються з цією людиною, коли ти критикуєш цю людину. І це велика проблема. Це може вирішитися тільки, коли ці контент-мейкери зникнуть. Це як ми не можемо без ВКонтакті. ВКонтакті зникла, ну хто там з українців зараз сидить? Те ж саме відбудеться, коли контент-мейкери зникнуть. Але поки вони існують, все одно буде велике число людей, які до них прив'язані, і які будуть прив'язані до того ж моменту, аж поки не стане якесь розчарування, яке буде достатньо вагомим для них, щоб розчаруватися в цій людині і побачити в ній свого ворога. Але насправді поки що, попри все, знаєте, скільки ракет має прилетіти? Так не працює. Це набагато складніші емоційні процеси. Вони приходять до цих людей для того, щоб знати, що думати. Вони приходять до цих людей для того, щоб мати компанію. Вони включають і вони знають, це компанія, яка доступна завжди. І вони радіють, коли виходять нове відео, тому що, у мене є чим себе зайняти. Зараз я буду насолоджуватися 2 години з попкорном, сидіти і дивитися цю аналітику. Тому і Арестович такий популярний, тому і там дуже багато всіх Швіци, Гордони і так далі. Тому вони такі популярні, тому що ми живемо в світі дуже великої самотності, і насправді цим людям вдалося підмінити ідентичність своїх глядачів. Вдалося залізти і трошечки стати їхньою ідентичністю, тому від них дуже важко відійти. Єдине, що може, це бани,
заборони, VPN, які, ну, типу, людина через VPN якийсь час споживає інформацію, потім від неї відмовляється. От якраз відключення. Але, знову ж таки, оце витягти з розетки історію, все одно буде якийсь пошук заміни, а Росія дуже багато продукує різного контенту, і вони продукують те, що імітує українське на українському просторі. Дуже багато цих всіх нових каналів. Там Патріот, або Патріотичний канал, або що такий канал. І вони ж їх просувають переглядами для того, щоб вони потрапляли в рекомендації. І, зрештою, це дуже велика війна інформаційна, але нам просто треба розуміти, що швидких результатів не буде. Треба бачити слабкі сторони. Треба при можливості намагатися пояснити тим, хто знаходиться в залежності, чому ця залежність і як це взагалі працює, якщо людина готова. Тому що в кожного з нас є дуже багато ідентичності. Такий. Є ідентичність споживач-дудя. І коли ти посягаєш на цю ідентичність, вона захищає людина себе, а не дудя. Вона захищає те, які у неї думки, коли вона споживає цей контент, те, яке у неї є задоволення, коли вона споживає цей контент, те, за що вона чіпляється, коли вона споживає цей контент. І тут набагато важче, ти не можеш отак от взяти і перемогти, тому що ти йдеш проти природи і ідентичності цієї людини, і вона готова її захищати, навіть всупереч тому, що, можливо, раціонально щось десь з тобою погоджується, але це як ти намагаєшся її переконати, щоб ця частина ідентичності не існувала, і вона бореться за життя. Тому це дуже важко. Але ж є такий парадоксальний приклад з Аллою Пугачовою. Не так давно вона випускає 2 пісні. Одна проти, чітко з меседжем, з настроєм і так далі війни, і в той же час одна, яка романтизує війну. І купа захоплень, що ось Пугачова випустила цю пісню проти війни і так далі, і абсолютна сліпота або переважна сліпота на другу пісню. Тобто переважна сліпота відбувається через те, що це сліпота інформаційного українського ринку. На українському інформаційному ринку майже ніхто про це не говорить. Більше того, дедалі більше з'являється як усвідомленої цілеспрямованої політики, так і несвідомої політики тих, хто просто підлягає під цю приманку, говорять, скільки можна говорити про хороших русських. От скільки можна говорити. Ви вже все сказали, ми вже все поняли. Не треба про це говорити. І таким чином люди говорять, давайте виключимо оці ефіри про що не так з хорошими русскими. Ну, мені самі не подобається ця фраза, що не так, да? Мені не подобається і так далі. Але давайте взагалі приберемо цей аналіз з нашого ринку. Ну, ми прибираємо. Що, Алла Пугачова зникне? Ні, тому що Уніан буде кожну козявку з носа Пугачової викладати у своїх новинах. В телеграм-канали кожен висір Галкіна будуть викладати. І, грубо кажучи, з одного боку ми взагалі виключаємо, ну, типу, наприклад, там, я чутлива до побажань своєї аудиторії, і я теж розумію, що вони втомлені від будь-якої згадки про росіян, тому що цього дуже багато. З іншого боку, я завела оцей канал «Хороші Регулі» для того, щоб там розбирати це, ну, можливо, уже за іншим лекалом, для того, щоб це легше було сприймати. Я все-таки більше відштовхуюся від наших інтересів, дуже багато говорю і про нас. Ну, і от, наприклад, я ж чому про Кам'ю згадала? Я згадала про Кам'ю, тому що для мене це стало такою, так, стоп, це ідея зробити серію відео, в яких я буду говорити, що Росія зробила з Фінляндією, да? Як відбувалося. І буду, зрозуміло, що я не охоплю все, але я скажу, отут маркери, от ви можете піти подивитися російсько-фінська війна на історії без міфів, ви можете подивитися там, ви можете подивитися там. І якщо ви говорите з фінами, ви знаєте, що ви можете заглянути в це відео, подивитися теми болючі для фінів, пов'язані з Росією, і давити на них. А хай вони вам самі розповідають. І казати, я не знаю про це, а розкажи мені, а це для вас травматичний досвід. Люди про свій травматичний досвід дуже люблять розповідати. І у мене була ідея, яка, ну от вона нещодавно з'явилася, я її буду втілювати. Я буду брати якусь державу і буду розповідати, от як говорити, ну, типа, француз там, з французом. Що Росія зробила французам? Це дуже правильна ідея, тому що я вас слухаю, і це ж з одного боку думка, яка лежить на поверхні, що нас століттями нам вбивали в голову одну інформацію, і ми чомусь вирішили, що за 11 років кривавої війни ця інформація з нас якось вивітриться. І звідки в нас ось ця, це, напевно, втома, тут от єдине, з чим це можна якось, напевно, пояснити швидко, от, що це втома і бажання слухати про свої якісь помилки, чи як?
Знову ж таки, це посягання на ідентичність, це тобі ніби говорять, що ти поганий. Я зараз з Олесем, наприклад, Олесь мені дуже багато механізмів пояснює про інформаційний простір з того, як я з ним взаємодію. Наприклад, ти там йому щось говориш, що щось не можна, а для нього це посягання взагалі на його свободу, на те, що він щось хоче і так далі. У нього гіперемоційні зараз реакції, 2,5 роки, це період якраз з дуже великої емоційних реакцій, відвоювання своїх кордонів і так далі. І я розумію, що він мені просто показує дуже велику гіпертрофовану реакцію, подібну до реакції тих людей, яким я розповідаю, отак, як ви думали, це собача. Для них це образлива така ж річ. Або, наприклад, я з Олесем бачила, як з ним там в садочку мама однієї з дівчаток, здається, неважливо там чиясь мама, він і багато інших дітей, вона їм пояснювала там, що не треба кидатися пісочком, в пісочку мікроби потім там кудись там залізуть вам, і так далі. Тобто нормальна історія, все. І ми йдемо, я кажу, що ти зрозумів з цього? І він каже, краби. Якісь краби лізуть, кудись перелізуть. І я розумію, що коли ти спілкуєшся з дитиною, ти можеш ніби пояснювати мову, яку ти зрозумієш, в тебе вже давно сформована картина світу, і ти йому щось розповідаєш, і він нібито киває головою, а потім ти виявляєш, що мікроби, він же ніколи цього слова не чув, і це логічно. І у нього краби, краби він знає, і він уявляє собі крабів, які кудись там залізуть. Тобто, грубо кажучи, це взагалі дві різні історії. Це фільм жахів і, тема гігієни. Я написала про це пост і сказала, що, те ж саме і з дорослими насправді. Коли ти робиш якийсь контент і говориш про контексти, в яких живеш, з яких тобі очевидно щось, інша людина, спираючись на свій кругозір, робить зовсім інші висновки. 100%. І це велика проблема. В тому, що ми не можемо іноді порозумітися, хоча насправді маємо дуже багато спільного, і мета наша спільна в тому, щоб протистояти агресії Росії і відвоювати своє. Щодня ми маємо можливість пити каву, купувати нові книги і займатися улюбленою справою завдяки українським військовим. Не забувайте дякувати їм за це і допомагати. Пам'ятаємо, донат на Збройні Сили України – це обов'язок кожного з нас. Якщо сьогодні ви ще не підтримали перевірений збір, саме час це зробити. І тут в мене таке наболівше для мене запитання. З вашої точки зору, ці всі медузи і дожді, на яку аудиторію вони працюють? Тому що українці, на щастя, все менше їх слухають і дивляться. На щастя, іноземці їх, схоже на те, і не слухали ніколи. Росіяни їх погосім не слухали. Тобто, хто їхня цільова аудиторія? Тобто, на кого ви бачите, що вони націлюються? Тому що в мене таке враження, що просто вони чим далі, тим більш очевидно транслюють російську пропаганду і паляться на цьому, що вони просто вже, там можна на них поставити так само, як на латині плюсик, і сказати, ви вже закрите питання. Питання в тому, що Кремль розкладає яйця в дуже багато різних корзин. І неважливо, наскільки ця корзина велика. Навіть якщо маленька, у них є гроші на це. Вони можуть розкладати яйця в Russia Today, вкладаючи туди мільярди. Хоча насправді Russia Today, якщо брати історію і вихлопи, і інформацію. Я пам'ятаю, що я колись дуже часто користувалася цим сайтом, коли мені це треба було по роботі, тому що у них дуже багато прямих трансляцій і відеоматеріалів було. І я могла звідти брати пряму мову, дивитися, як там воно відбувалося насправді. Я користувалася сайтом Russian Today, і я розуміла, і я бачила по переглядах, я заходила на YouTube, бачила, що там мізерні перегляди в той момент був. Але я знала, що це російський продукт, і я знала, скільки грошей туди вкладається. Зараз я не знаю, наскільки вона дієва, не дієва, її там позакривали, у неї якісь інші трансформації, але Росія розкладає, Кремль, давайте так будемо, Кремль розкладає яйця в дуже багато різних кошиків для того, щоб
коли потрібно цей кошик більше активізувати. Грубо кажучи, тримати під своїм куполом контролю різну аудиторію. Вони розуміють, що аудиторія різна. Вони розуміють, що цим потрібно те, а цим потрібно те. Цим потрібен Моргенштерн, а цим потрібен Галкін, цим потрібен там іще хтось, а цим потрібен іще хтось. І вони все це роблять. І у них дуже часто в кардинально протилежних продуктах такі, що можна подумати, що оцей точно що-то незалежне опозиційне, а це ні. Ні, насправді у них одні і ті ж самі меседжі зашиті. Вони просто з різних корзин розпилюють свої яйця. І я нещодавно слухала інтерв'ю Романа Кульчинського, тексти. Він говорив про російську дезінформацію, і він говорив про те, що насправді російська дезінформація, ну там всередині своєї держави вони там культивують одне на свою аудиторію, а працюючи в кожній державі поза межами свого кордону, вони орієнтуються дуже сильно на те, що відбувається в цій державі, і дуже активно підживлюють суперечки з цього питання. Ну, там, все, що болюче для України, вони можуть заходити в кожну тему і як висловлювати як позитивні відгуки на цю тему, так і негативні, створюючи ілюзію того, що є два джерела, дві думки, але насправді і там можуть бути росіяни. І там може бути просто батаферма Ольгіна. Що вони роблять масово? Вони масово пробують втручатися в внутрішню політику будь-якої країни, чи то Америки, чи то Франції, чи то там Румунії, і особливо України. І втручаючись сюди, вони не розказують про Росію. Вони шукають, вони вивчають українське суспільство, вивчають точки розлому, вивчають наші проблеми, і ці проблеми пробують загострити. І там, де є дві точки зору, вони пробують радикалізувати обидві точки зору. Це завжди пов'язано з поточною політикою. Для чого це роблять? Для того, щоб у нас виникло, що це справжній діалог, ілюзія ця виникла. І цих тем безліч. Вони не заходять там в одну єдину тему, там з ТЦК, наприклад, і беруть її, да? А вони заходять і туди, і в тему з освітою, і в тему з реформами, і в тему з корупцією, і в тему з податками, і в тему з виборами, і качають. Щось качається, щось не качається. Вони більше роблять ставку на те, що розкачується, але вони пробують все, тому що дуже багато ресурсів, дуже багато бабла. Вони не економлять на цьому. На відміну від нас, де нам треба хоча б якесь на життєво необхідне знайти. Грубо кажучи, вони купують собі 100 сумочок Луї Вітон, а ми не можемо купити одну. Тому і що вони купили цілу плеяду Діан Панченко і тому подібних людей, якщо їх так можна назвати. Діана Панченко нещодавно видала прекрасний етер. Як померла Україна, я не пам'ятаю точно назву, смерть України, смерть Олеся Бузини. Там річниця смерті Бузини, і вона, через смерть Бузини розповідала, що Україна померла. Ровно 10 лет назад, 16 апреля 2015 года, у подъезда собственного дома убили украинского журналиста, историка, писателя Олеся Бузину. Убили не просто человека. В этот день, 16 апреля, вынесли приговор всей Украине. І намагалася ще й підкреслити висловлюваннями Бузини, що у нас все про некрофілію, про те, що України не буде, від висловлювань Тараса Шевченка до нашого гімну. І от все свідчить про те, що ми всі йдемо до смерті, тому що у нас некрофільна взагалі вся творчість і символи, і ми собі вибираємо упорів. Який хороший перевертень з Росії. В ментальних лідерів. І це дуже цікаво було, тому що, грубо кажучи, дійсно вона говорить правду, бо там було про цитування гімну, а що не так? Згинуть наші воріженьки. Власне, Діана шкварчить під цими словами, але на них не акцентує. Точно так же вона і мертвим, і живим, і нерожденним цитувала репліку, яка підкреслює, що Шевченко людожер, але забула фразу, з якої все починається. Якби ви вчились так, як треба, і мудрість би була своя, вона це не цитує, вона цитує інші слова, намагаючись вдягти їх в одежку. І насправді вона шкварчить під тими текстами, які критикує, і це очевидно шкварчання, зрозуміло чому. І це дуже яскрава ілюстрація, яка насправді показує, що вони з одного боку працюють проти нас, а з іншого боку так затято і активно працюють, що дають
прекрасні приклади, на яких можна це розбирати, препарувати і розчленовуючи показувати аудиторії, мовляв, подивіться, оце з вами роблять. І це дуже помітно. Ну і паралелі проводити з Росією, тому що тут Ленін лежить, там вже Путін, согласно прогнозам, десь має лежати. От, і якщо вже говорити про культ смерті і так далі, то от, будь ласка. Якщо ми вже заговорили про культ смерті, то як же ж не згадати КДБ і же з ним? Є мій улюблений в лапках, я не знаю, як його назвати, пропагандист, не пропагандист, бо він завуальований, Юрій Швець. Як на мене, це найефективніший їхній продукт. Тому що от настільки, скільки він зібрав фан-базу і постійну фан-базу в Україні, це не вдалося нікому, ну, можливо, за виключенням Арестовича. І я постійно дістаю всіх з питаннями, а як його прихильникам розказувати, що не так з Швецем, тому що, ну, прості в лоб коментарі, ну, ніяк там. Ілюстрації непробиваємі. Може, у вас є рецепт? Це ми можемо знову ж таки повернутися до посягання на ідентичність і те, що ці люди захищатимуть Швеця тільки тому, що вони захищатимуть себе за те, що вони витратили стільки часу на споживання цього контенту. Ну, грубо кажучи, навіть якщо вони здогадуються, навіть якщо їм щось муляє, навіть у таких випадках, якщо ви скажете, що то з Швецем не те, вони будуть захищати себе. Вони будуть захищати себе за те, що вони стільки часу витратили на це. І питання в тому, що, ну, по-перше, як Швець з'явився, як і Смішко, як і дуже багато інших персонажів, яких торпедірував Гордон. Мені здається, що от саме він працює на реальних українців. І особливо українців, які за кордоном. Тобто, я б сказала, що це він дуже добре працює на російськомовних, але й не тільки на російськомовних. Тому що я знаю багато людей з заходу України, які так само слухають Швеця. І саме тому, що він кадебіст, він десь щось знає. Тобто у кожного якась його ідентичність винята. Якраз оця історія про він кадебіст і він щось знає, я розумію цю мотивацію. Я сама дивилася 2 відео з кадебістом, який щось знає, Юрій Безмінов, англійською мовою. У нього є інтерв'ю, в якому він розповідає, як Совєтський Союз працює на те, щоб провести активну операцію. І я дивилася його лекцію, яка дуже багато в чому повторює те, що він говорить, з іншими прикладами. І я навіть цю лекцію ще теж збираюся повторити на уривки, деякі тези в хороших регулях. Тому що це корисна інформація. Але ви не можете занурювати себе в світ, де ви повністю залежите від кадебіста, який створює вам вашу картину світу. І тут варто задуматися, чи є у вашій сім'ї люди, які приходили через систему КДБ, як жертви, як тих, кого відправили, як тих, кого допитували, як тих, кого пресували, як тих, хто, можливо, був інформатором і мав настільки сміливості, щоб поділитися цим досвідом з нами. Тому що в моїй сім'ї я знаю, що через КДБ проходили. І в поганому сенсі цього слова. Ну, в хорошому для мене, як для українки. Важко знайти українську сім'ю. Важко знайти українську сім'ю, через яку не проходили. Легше знайти українську сім'ю, в якій проходили, але про це не говорять. Це теж момент замовчування, який іде нам не на користь, тому що немає проговореності. Я, наприклад, пам'ятаю, коли мені бабуся розповідала, тому що історії про КДБ з'явилися вже пізніше, але коли ще під час мого дитинства, тобто до 10 років, тобто ще незалежність України не сталася, але моя бабуся мені розповідала про Голодомор, я бачила, як вона це розповідає, як от, ну, типу, про це не можна ніде казати, але я тобі розкажу. І от оця недопроговореність дуже погано грає проти нас, тому що у багатьох сім'ях про це так і не наважилися говорити. Як, наприклад, мій дідусь ніколи не говорив про свій досвід в армії під час Великої Вітчизняної, яка для нього була завжди Велика Вітчизняна. Да? От він ніколи про це не говорив. Він не говорив про свій досвід того, як його арештували потім, на початку 50-х. Я теж не знаю нічого про це. І, відповідно, ця непроговореність насправді позбавляє наступні покоління імунітету від цієї системи і від довіри цій системі. І коли ви обираєте слухати кадебіста щодня, ви обираєте знаходитися в реальності і в підпорядкованості до людини, що представляє незмінну систему від Івана Грозного. Грубо говоря,
Від Івана Грозного ця система каральна не змінилася. Вона вирощує спеціально навчених людей проникати в голову і так далі. І ви просто даєте частину свого мозку, своєї ідентичності, себе цьому діду, щоб цей дід наповнював вам тим, що йому хочеться. Якщо вам цікаво отримати якісь дані, ви можете подивитися одне його інтерв'ю, 2. От як у мене з Бізміновим. Я подивилася, мені ця інформація цікава, я зробила про неї висновки, я розповіла про це інтерв'ю, і одне інтерв'ю можна подивитися. Але як тільки ви починаєте дивитися регулярно, ви даєте цій людині можливість підміняти вашу ідентичність і формувати ваші вірування, формувати те, чим ви є, те, який вибір ви робите, те, як ви дивитесь на світ. Ви будь-якому контент-мейкеру даєте цю можливість, якщо заходите до нього регулярно, і ви перестаєте критично його сприймати. Часто мені пишуть: ой, отут я з вами не погоджуюся. Я така: слава Богу, ви зі мною не погоджуєтеся, правильно. Мій контент не про те, щоб ви зі мною всі погоджувалися. А ці люди працюють винятково для того, щоб тримати своїх глядачів у бульбашці постійної згоди, і не знаю, що думати, піду послухаю, що про це скаже Юрій Швець. Насправді, один із способів взагалі якось, відійти від цього, по-перше, пояснити, що відбувається, але це не всі готові почути, всі скажуть: та я взагалі не так думаю і так далі. Просто відкрити його відео 5-річної давності і сказати: послухай. Та навіть 22-й початок. 22-й. Або відкрити його відео, яке пов'язано з якоюсь важливою для України. Я не слідкую, насправді, мені дуже важко давати приклади, тому що я взагалі його не дивлюся. Це просто гіпноз. Дід включає гіпноз, вони всі гіпнотизери. Я гіпноз курей так говорю, коли говорю про Арестовича. Вони пошепки тобі нашіптують зараз я тобі розкажу. Такий секретний секрет. Зараз буде секретний секрет. І ти, по-перше, входиш в цю мантру і дозволяєш їм це з собою робити. Це сеанс Кашпіровського. Зараз у вас запрацює вся техніка вдома. У мене запрацювала мікроволновка, яка 2 дні тому не включалася. О Боже, це провидіння. І, грубо кажучи, це безкінечний гіпноз. Ви даєте можливість гіпнотизувати себе діду. Якщо вам цікаво, подивіться раз-два, але не підміняйте свою ідентичність його. І подивіться на те, що він говорив про те, що ви бачите зараз, як розвилися події. Що він про це говорив 2 роки тому. І яку реальність він конструював. Питання в тому, що насправді найбільша проблема з російською пропагандою і з російськими пропагандистами – це не те, що вони якимось чином відображають реальність. Вони взагалі не відображають реальність. Вони конструюють ту реальність, яка для них вигідна. Вони конструюють реальність, що можлива якась прекрасна Росія, якщо замінити Путіна. Це ж не реальна історія, це конструкт. Вони конструюють це і переконують тебе. Те ж саме відбувається з усіма іншими тезами. Вони придумують тобі реальність, в яку ти починаєш вірити, а потім ти починаєш її втілювати, тому що тобі вже про це розказали. Я вчора дивилася оцих всіх ворожок, які розповідають, що в Верховній Раді не проголосують за продовження воєнного стану. А ти вже це бачиш в момент, коли проголосували. Але ти розумієш, що вони свою аудиторію гіпнотизують на прийняття цього через 3 місяці, коли треба голосувати в наступний раз. Вони скажуть: ми ж говорили. А аудиторія вже заряджена, їм уже багато разів сказали, що це буде. І вони такі: це ж вже сказали, ми вже толеруємо це. Це, знаєте, дуже хороше порівняння Швеця і Кашпіровського. Я думаю, що це може подіяти. Дякую вам велике, дякую за хороші рогулі і всіх закликаю їх подивитися, тому що все ж таки ми не маємо втомлюватися аналізувати хороших русських. Однозначно.